И пацаны, всем здорово! Сегодня с вами глянем на игрушку Darkest Dungeon. Тобто можна перекласти як самі темні, блін, якісь підземелля чи щось таке. Темніші підземелля. Нажміть на письмо, щоб начать. Темніше, да, от. Да, точно темніше. Окей, хай буде темніша назва. Ми ж то поки що принаймні проходити її не збираємось. Просто подивитися хочемо, що за гра. Що за гра? Що за гра ще? Окей. You will arrive along the old road. It winds with a troubling serpent-like suggestion through the corrupted country. Субтитрів у нас нема? Что ли? Город. Героев можно переименовывать и перекрасить на панели персонажа. Героя перекрасить? What? Зачем героя перекрасить? Окей. Аудио геймплей. Странно, тут, конечно, баги якісь чи що? Командами, якимись такими кодами, блін. От монстров остаются трупы, конечно. А чё воно неактивно? Я хочу трупы. Трупы хочу от монстров. Отладка. Вот из отладка. Непонятно. Пень, скажите лучше, где у нас субтитры? Тут вообще нема субтитры. Ладно, хрен с этими субтитрами, окей. У нас есть каких-то два чувака, да? И мы ходим одночасно ними. Выберите место назначения на карте. Карта у нас це? Ну, мабуть, сюда. Brigands have run up these lanes. Keep to the side path. The hamlet is just ahead. Движение по коридору. В коридоре нажмите D, чтобы идти вперед, и A, чтобы идти назад. Если вы предпочитаете пользоваться мышью, то щелкайте впереди или позади. Понял? Будем мышью пользоваться, пацаны. Ок. What? У нас что-то коцает? Что это такое? Опа! Драка собака. Окей. Бой ведется пошагово. Изи. Когда придет очередь героя, щелкните на навык, а затем щелкните на выбранную цель. Если какой-то навык выбрать не удается, значит герой должен стоять на другом месте. И для этого навыка нет подходящих целей. Наведите курсор мыши на значок навыка, чтобы узнать условия его применения. Изи! Окей, першим будет цей дядя стрелять, да? Порез вены. Навык называется? Порез вены. Перемещение. Дальний бой. МТК. Непонятно, что за херня. Базовый МТК. Мод урон, мод крит. Кровотечение 100%. Ну давайте, why not? По морде. Хай він по чуть-чуть кривоточить, ублюдок. Воу. А він зразу по двом фігарить. Нічого себе дядя офігевший. Оглушающий удар. Яростное обвинение. Дальний бой. Тобто... мінус 40 урон. Вон він буде нам наносити на 40% менше урону, да? Confidence surges as the enemy crumbles. Победа. Среди трупов обнаруживается золото. Взять все. Ом-ном-ном-ном-ном. Золото это хорошо. Пища для восстановления здоровья и голода. Каждый участник группы съедает по одному продукту. За прием пищи. У нас всего два продукта, да? Ну, пока что идем. Пока что гуляем. Интерактивный объект. Диковики. В
ходе странствий вам часто будут попадаться разные интерактивные объекты. Чтобы исследовать их, щелкните по ним или нажмите W. Смотрите эту палатку. А палатка пуста. Здесь прячутся те, кто устраивает засады. Взять все. Заглянуть в палатку. Leave nothing unchecked. Окей. А спочатку топтом подавалось, ничего не показывало. А на самом деле, як ми розбили того пацана. Ох, який здоровий. Здоровий чувак. Як ми розбили ту палатку, палатку золотишко. Окей, дальній бой. А давай попробуем по нему. Хрясь! Два всего, маловато будет. Опа! У него тоже стрелок есть. Выстрел в упор, ни хрена себе. Какой тяжелый удар. А чё я всего-навсего цим перше походив, и потом те двое по нас почали ходить? Чё я своим офигительным рыцарем не ходил? Плюс 25 защиты. Це интересно, до кінця бою, чи шта? Оглушение. Хая! Сопротивление в нього є до оглушения. Ясно, понятно. Давай вена йому різати. Харясь! Интересно, я хавати... Не, во время боя, походу, хавати я не могу. Читаем, читаем эту схему. О, воно ж и урон наносить. То заклинание ж и урон наносить. Я думал, воно только минусує ему сопротивление до урону. А воно, походу, ж и... Окей, окей, пацаны. Це что за фигня? Прицельный выстрел, да? Ух ты, уклонились пацаны наши. Окей. Треба того жердяя добывать, пацаны. Треба добывать. Йо! Три всего, треба было знов то читать заклинание об пацаны. Но ему 6 вроде урона нанесли. Чуть, пацаны, ще чуть-чуть. Так, давай заклинание на всякий выпадок. Все, сдыхай, сволочь. Трупы. От погибших чудовищ остаются трупы. Они не дают пройти. Со временем исчезают. Можно атаковать труп, ничего себе. Чтобы он исчез быстрее, но для этой цели лучше подходят дальние боевые навыки. Толкание и притягивание, а также особые навыки. Избавление от трупов, коими владеют некоторые герои. Если чудовище умерло от кровотечения, яда или крит удара, то трупа от него не остается. Окей. Тобто від крита, від крита рознесли в пух и прах труп, да? Одна кусочка разлетается. Ладно, давайте цьому ублюдку кровотечение. Вену режем. Вену режем, кажу. Что, нельзя ему вену резать? Окей. Тоді стреляем. Читати тоже нельзя, да? А де пише, что нельзя? Десь пише, когда на него наводишь, чи не пише? Розбойник. Не видно, не видно, чи я вообще не зможу. А, ми не можемо до нього добратися ближнім оружием, напевно, бо тут трупик валяється. Окей, тоді мутим якусь защиту, всі діла.
зілення якесь. Будемо пробувати цим дядьою його завалити. Мабуть, не вийде нам. У нас життя маловато буде, 8 всього лишилось. І ми всього по 2 коцаємо. Подлечите меня! Да я бы с радостью, а як? Хавай, дядя, хавай. У меня ж нема ніяких заклинаний, щоб лечити. На тобі, кушай, кушай. Може йому защиту, а? Ні, я на нього не можу, тільки на себе можу ту херню кинути, блін. Давайте тут кастуємо на трупок чертям, хай здихає нафіг пошвидше. А то мій дядя бідолашний не вигрібає вже. Він зараз здохне, по ідеї. Скільки в нього, 5 урону лишилось? Ні, ну я доб'ю цього ублюдка по-любому. Доб'ю його, як не цим, то цим. О, ж і уклонення, повезло нам, ребята, повезло. Мусимо виживати. Уклонення, молодець пацан. На тобі кровотечення, по яйцям, по яйцям. Пацани, ми єлі вижили, єлі вижили. Це що таке, зуби якісь чи що? Чорний безкінечний ніч, ціна 500 золотих. А що це таке? Що це таке, а? Хавка, це хорошо. Єй, квест complete. Виповнене завдання. Після того, як будуть виповнені требування, завдання, ви можете в будь-який момент повернутися в деревню. Для чого? А, для цього достатньо просто щелкнути по гербу. Ні, я ще хотів подивитися, що в сундучку. Що значить щелкнути по гербу? Окей, добре, добре, дякую, спасибо. А де у нас герб? Не. Продолжить поход, вернуться в город. А, ось сюди можна буде клікнути, да? Я ж хочу подивитись. Сундук з ловушкою, що та з ним не так. Окей, не хочу поки що нічого з ним робити. Хочу хавати. Ом-ном-ном-ном-ном, а як їсти? Хавай! О, ом-ном-ном-ном-ном. Блін, як же ж мало життя відновлює Хавка. Давай рицарем попробуємо відкрити. Здесь ловушка! Прокляття. І що ловушка нам зробила? Непонятно поки що. Ладно, хрен з ним. Топаємо тоді в деревню назад. Побіда! Уіі! Куча бабла заробили, да? Дальше. Качкам решимості? В город. Раненая ярость. Welcome home, such as it is. This squalid hamlet, these corrupted lands, they are yours now, and you are bound to them. Перша неділя. Зараз, коли ми вернулись в місто, життя у нас відновлюється автоматом. Нам Хавка тільки для підземелій потрібна, чи зараз ми далі? Я жду следующего. Чого? Я не увидел. Чи нам Хавка для підземелій, мабуть, тільки потрібна, пацани, як думаєте? Цели смотрителя. Ух, скільки в нього целей. Ми це все маємо зробити? Обійдіть великого некроманта. Вернітесь із успішного походу в руїни. Тут я нічого вибирати взагалі не можу. От взагалі не можу. Окей, закриваємо. Поки що. Ладно. Пользуйтесь справкой, где только можно. Щоб отримати контекстну справку в любой игровой ситуации, нажмите, удержуйте клавишу. H чи N? H, мабуть. Справкою можна пользуватися в деревні при переміщеннях
по подземелья, в бою. Блін, ну не вискакуйте мені там всякі. Воно мені там щось відскакує, я ж не бачу, я читаю зараз. На привале и в других ситуациях, понял. Ну, зараз типа попробуем. Аж. Ей, справка. Да? Щелкни правой кнопкой по герою в списке команды, чтобы увидеть подробные сведения о нем. Окей. Окей, дай его життя. Макс ОЗ, 33. Тобто, він зараз відновлений чи не відновлений? Ми щось можемо вкачати йому чи не можемо? Де у нас очки якісь, а? Очки рішимості, стрес. Уровень 1 в нього поки що. Значить, нічого поки не можемо вкачати по ідеї. Окей. Фамільні мемуари. Це все квести, мабуть, да? Нанять нових героїв. Кладбище, а павших героях. А, це всі, хто у нас помирали. Прикол. Тобто, якщо у нас хтось здохне, ми його возродити не зможемо, да? Тут у нас будуть писати ніки дохлих, а ми можемо наймати нових. Women and men, soldiers and outlaws, fools and corpses. All will find their way to us now that the road is clear. Набирает вас героями. Чтобы составить группу из 4 человек, нужно нанять этих двух героев. Так что нам, значит, треба группа из 4, да? Окей, наймам зараз. Перетащите их в список. Просто перетащите их в список. Пока вы здесь, вложите немного начальных ресурсов в расширение сети дилижансов. Тогда в будущем можно будет выбрать из большого числа героев. На плюсик слева выберите пункт улучшить. What is... Ось це плюсик слева, да? Улучшено 0%. А пункт улучшить. Расширить выбор, да? Казармы героев увеличивают список до 12. Я не знаю, сколько у нас зараз. Ну давайте. Why not? Искатель Весталка. Я хочу цього. Такий, блін, доктор старий, чумовий доктор, да, искатель. Хочу чумового доктора. Та і прийдеться дуже брати, походу, да? Нам і так 4 потрібно. А за що ми... вдосконалюємо? За якісь списочки і за якусь шняшку. От, у нас є 7 списків, да? Купчі. Для улучшения городских построек. Гербы. Ну давайте тут и казармы сразу. Да, це вже квест, ребята. Походу. Походу ж квест, да. Я хочу спочатку подивитися, що у нас тут у нас той дядя, да, царі задань всякі. Дилижанс тут пише, що ми робили, що ми улучшали. Настало время. Настало наше время, пора. Набор украшений. Це, походу, за донат купляти, да? За реал десь, конектись на якісь серваки, мабуть. Я расскажу тебе об ужасных тайнах, которые мне пришлось раскрыть, бандит. Для приостановки кровотечения также можно... Бинт, блин, да, шо ж таке? Короче, бинты юзаты, да? А бинтив ты в мене нема. А де магазин наш? Магазины у нас є якісь тут? Свечки всякие, це настройки, да? Окей, лечебница. Поки що не вибирається. Трактир. Нужно выполнить больше заданий. Тоже не вибирається. Павших героев нужно выполнить больше. Нужно выполнить больше. Короче, всюду нужно выполнить больше. Вот вперед, походу, начинать игру, да? Да. Карта. Your work begins.
карта имения, заповедник. У нас тут все позакрывано, бухта чаще. Что у нас открыто? What? What? Це у нас открыто? Разведка, окей. Цели. Исследовать комнату. 90% треба исследовать. Ну как бы easy, а как стартовать? Як стартувати? Задання? Да, чуть-чуть недопілене, недопілена якась ігра. Чи це якась бетка? Та ні, вона вроді вже релізнулась, гра. Гра ж релізнулась. Блін, щось я от не пойму, пацани, як стартувати або сану гру. На герб той жати, ні? Стартуй! Стартуй! Непонятно. Ну блин, якось так зробили, трошечки не по... А, героїв запихати, блин. Так і скажіть, що героїв треба позапихати сюди. Я ж то звідки знаю. Так, пацани, гра тільки що в мене крешнулась, коли я нажав на припаси. Тобто, вилетіла якась ошибочка, мол, извиніться, приложення закрите. Непонятно, чи то ігра якась чуть-чуть сируватенька, чи що, хрен я знаю. Короче, менше с тем. Даемся дальше. Припасы для экспедиции. Припасы следует подбирать с учетом особенностей района, куда вы направляетесь. Длительность задания и ваших предпочтений. В любом случае, стоит взять запас еды и факелы. Отправляясь на свое первое короткое задание, возьмите минимум 8 порций. Спасибо. Давно жратва. Раз. А де моя попередня? Я візьму 10, мені не жалко. Де мої попередні всі хавки, що лишились? І 5 факелів. А, то було, мабуть, обучення, тому хавка нам не лишилась. Окей, це що таке? Святая вода для ізгнання зла і очищення. Также помогает герою повысить его сопротивляемость. Лечит. Окей, берем, значит, чтобы лечить еще. Так, купим 4. Думаю, воно не пропадет, да? Купим 4 на каждого персонажа. В следующий квест, по идее, нам бы мало лишитись, то все, если не використаем его. Бинты треба брать, кровотечение, все дела. Берем по одному на каждого. Лечебные травы. Для очищения предметов, излечения недугов, также можно дать герою, чтобы снять с него ослабление. Тоже берем 4, почему б и не? Отпирать шкатулки, берем 1. Все, затарились, погнали. Погнали. Время приключений. Пройдем цей квестик, короче, и на цьому будем закінчувати, а ви, пацани, в коментах пишіть, як вам гра. Бо мені вроді так сподобалось, вроді непогано. Чи є смисл її пострімити? Буде цікаво. Чи не буде? Панель героя. Щелкните правой кнопкой по фигуре или портрету героя, чтобы открыть панель подробных сведений, где можно увидеть все черты характера, навыки и показатели сопротивляемости героя. Героя. Герой. Окей. Сопротивляемости. До оглушения 30, до яду 30, болезнь 30. До смертельного удара 67. Смертельний удар це погано. Звучить, принаймні, погано. Тобто з першого з одного удару нас хтось може хрюсь і винести. Та окей, пішли, коротше. Ла-ла-ла-ла-ла. Виберіть місце назначення на карті. Окей. Нам, по ідеї, дальніх. Як знати, чи вони дальні, чи не дальні? Ну, в принципі, в кого пушак, той і дальній. Дальніх нам треба ставити в сам зад. Вони і так можуть стріляти. Факел? Ви знайшли свіжий факел. Свіжий там же ж писало. Як свіжий? Як ти свіжий? Як це свіжий? І для чого факели? Поки що мені непонятно для чого.
вони потрібні. Оу, нежить. Тетя, убивай, убивай. А чё у него перший удар, непонятно. Окей, меньше с тем. Надрез, ближний бой. Кровотечение 100%. Це что таке? Ободряющий пар. Плюс 25% урон. Це тільки на нього діє, чи на всю команду. От було би класно, якби то писало нам ще таке. Окей, б'ємо перше дальнього. А, дальнього ми не можемо, да? А, ми взагалі не можемо чомусь ним бити нежить. Цей навик не на нежить, походу. Розпрістріняється. Ну давайте цьому дяді дамо. О, він слідуючий якраз стріляє. Давайте дальнього будемо бити. Стріляти в дальнього. Єй! А ну, тетя, ти зможеш, дядь? Рука света. Дальній бой. Да, вона теж чувіха, яка б'є здалека, тобто її теж треба назад відсунути. Окей. Але вона не... Ні, може, окей, може. Може його хряснути, можливо... А, цей ваще, ваще... Або він його не дістає, або він просто його... Задалеко стоїть. Да, походу задалеко стоїть. Через цих двох він до нього не дістає. Окей. Нам треба його наперед. Удар вночі. Fire in the hole. Хресь, хресь теж не дістає зараз. Странно. Чому він не може вдарити? От я трошечки не розумію. Трошечки, по тому він чомусь вистрелив, по цьому не може. Чому? Тут десь показується нам, що занадто далеко стоїть, чи що? Нічого такого не показує. Трошки поки що непонятно, рубяти. Излечение. Давай на цього кидаем. As the fiend falls, a faint hope blossoms. Содержимое ваше. Косарь золота и лопата. Расчистки пути и взлом. Лопата для взлома. Окей, пацани, нам треба ще розібратися. От з постановкою персонажів треба розібратися. Я не зовсім поняв. Не зовсім я поняв, пацани, чому я не міг ним висрати в ту срану нежить. Задалеко стояв чи що? Пішли далі. Ух ти. Even the cold stone seems bent on preventing passage. Лопата. Хрізь. Якщо вручну розбирати, да? Много сил уйдет. І потім в бою, мабуть, вони будуть вже не такі ефективні. Факел. Світ факела постепенно меркне. Текущий уровень освещения влияет на многие факторы в игре. Чем темнее вокруг, тем труднее приходится героям и тем больше, возможно, награда. Ага, чем темнейше, тем больше награда, если мы убьем кость, да? Чтобы снова сделать свет ярче, щелкните правой кнопкой по факелу в инвентаре. Хорошо, я хочу яркий свет. Яркий свет! Яркий свет! Цього ми не дістаємо. Ну пробуємо стріляти тоді. Критичний урон. Хорошо.
Критический урон — это хорошо. Лечение группы — это дуже хорошо. Але поки що нам не треба лечить группу. Поки що я буду убивать. Цей лечить, а цей добавляє урон. Поки що в нас на дрезвіняк ми не можемо мутити, да? Чумну гранату не можемо кидати. Окей, добавимо урон тоді цьому дяді. І цей дядя зараз буде нарізати. Чомусь мені кажеться, що ця чувіха дуже сильна в нас якась, да? Сектант ученик, то не чувіха, сорі. Так, що у них тут по урону? Очки здоров'я цього більше, ну але лишилось вже два всього. Уклонення 13, скр. Скритність, що лі? Чомусь не пише, який в них урон. Трудне закляття, є навик. Так, давай, давай вб'ємо його в першу чергу. Та дохні! Ух ти, а це заклинання по всіх катірує. Я ж навіть не замітив. Так, знов чувачка. Якось вони не по черзі чомусь ходять. Ми ходили тільки що ним, потім походили цим і знов цим ходимо. Странно. Лічимо. Картечний залп. Хочу попробувати. Єй! А, теж мас-атак по всіх. Ну круто, круто. Умри! Золото дофіга дають, класно. Це мені подобається. По 1200. Це хорошо. А коли я досліджу 90%, як мені знати, що я дослідив 90%? Тобто пройти ще 4 кубіка? Хоча би. Ладно, йдемо сюди. Куди? Сюди? Куди? Не знаю щось. Куди нам йти? А якщо ми попадемо в засаду? Ну, а що поділити? Життя така. Пойдемо так, пойдемо. Прийдеться відбиватись. Прийти місце назначення. Давай сюди, пацани, пішли. Ух ти. Що це троєчка така проскакує? Нам якийсь типа опит нам дають за щось, за те, що ми гуляємо, чи що? Єй, мішки добича. Бабло, ключ і купче. Тобто якраз ті купчі, за які ми можемо вдосконалювати будівлі в місті, да? Якщо не помиляюсь. У нас, до речі, факел вже здихає, треба. Ей, треба відкривати. Запалювати ще один. Окей, фігарим картечю, тобто, щоб всіх по чуть-чуть коцало. Воу, який чародій крутий. Кровотечення і ослаблення. Чумная граната, наконец-то. Всего на один. А, и яд зато дала. Хорошо. Так, перевязка. То я знаю, да, то я знаю. Я и ходил перевязаться. Вона как раз у нас зараз, да? Замотались і лечення групи. От саме зараз, мабуть, потрібно нам полічитись. Кидаємо ще гранатку. Why not? Критичний урон. Ніфіга себе. Оце, що нам зараз тільки що дало? Мені, цьому і цьому. Що це таке, пацани?
Чи то опыт, чи то усталость здесь нам дает. Непонятно. Да все, він сдохнет. Да? Умри! Золото и факел берем. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. Похавати би Кахбе, да? Вона ще й тут заболела чимось ще не. А, то в тебе кровотечення. Ну давай, чувак, лічись тоді. А це в тебе що? Плюс 10 урон від стреса. Плюс 10% урон? А, тобто... От стресса. Хтось стресом може бити, чи що? Я не... От чуть-чуть я не поняв тут формулировку тих речей. Плюс 10 від стресу. В неї, тобто зараз є стрес. Це навпаки мало би бути мінус 10 урону, ні? Від стресу в нас що? Лечення всяческих. А ну, попробуй. Ні, вон, мабуть, це все-таки святая вода. Сопротивление яду, сопротивление кровотечению, болезни, сопротивление ослаблению. Не, щось не то, пацаны. Ну вот ця херня, лечебные травы? Да, лечебные травы. Юзаем. Так, дядя, ты хавай ше. И відкривай. Фамильный сундук. Голда. Голда, это все, да, хорошо. Пішли дальше. Тепер ми можемо піти. А тут чому ми не можемо сюди прийти? Ми ще ж тут не були. Странно, чуть-чуть странно. Ладно, пішли далі, потім розберемося. Обезвреження ловушек. Обнаружены ловушки станут видны на полу, когда вы приблизитесь к ним. Выберите героя и щелкните по ловушке, чтобы пытаться обезвредить ее. Некоторые герои справляются с этой задачей лучше. Обезврежено. Так, треба факел запалити. Пацаны, вам так не кажется? Выберите место назначения. Оу, май гад, тільки не кажеш, ти вмерла. Mechanical hazards possessed by evil intent. Да, поспішив я, пацаны, поспішив. Поспішив, бідна тетя, блин, я думав, що їй вже жесть повна, жопа прийшла, там так прокололо штирями. Треба по чуть-чуть йти, не спішити, блин. Оу. Окей. Драка, пацаны, драка. Да, гранатки хреново коцают, блин. Добре ж хоть яд наносить. Давайте всіх лечити. Хоть по одному, але все-таки. Як-не-як, по чуть-чуть. Цей дядя картечу буде стріляти, да? Чи когось різати будемо? А, в нього сопротивлення до кровотечення. У нього той крові нема, вони ж скелетики, трупики. Юзаем цю шнягу. Так, мінус один. Тетя, ти лічи знову всіх. Ух, ти себе на два вилічила. Излечение и урон. Даем урон цьому дяде, давай. Ага, він тобто б'є
того чувака, якого ти б'єш, і ближнього, що знаходиться коло нього. По ідеї. Єй! Блін, ну життя в нас дуже мало. Треба зараз жерти. Цьому чуваку в першу чергу. Ух ти, дві хавки знайшов. Як вчасно. Ом-ном-ном-ном-ном. Блін. Ну давай ще ом-ном-ном. Що це? Священний фонтан. Вода придает герою сил. Ну классно, супер прям. А цьому герою не може придати сил? Ні, не може. Печаль. Виберіть місце назначення. Тобто, де галочки, ми всюди пройшли вже, та? А тут чому нема галочки? А, ні, де галочки, то ми можемо туди перейти. Ясно. And now, the darkness holds dominion. Black as death. Ой, чуть-чуть, пацани, йдемо, щоб знову в ловушку не попасти. Тобто не з любої кімнати ми можемо попасти в іншу кімнату. Коли ми підходимо до дверей... Ні, щось не то. Чуть-чуть я не поняв ще, пацани, як тут... Як тут вибирати, куди йти, чуть-чуть ще не поняв. Насвістивает? Що він там насвістивает? Сокровище. Это моє і тільки моє. Это награда чесно заработана мною. Він що, сумасшедший? Отлично. Пищу забрав. 12 пищі там було, а чусь вона тут не появилась. Тобто він сам собі її забрав? Десь в нього окремий інвентар має бути, чи що? The darkness holds much worse than mere trickery and boogeymen. Ні-ні-ні, я буду їсти, звісно, буду їсти. Ом-ном-ном. Цим недавно хао, так що... Чувак, ти... А чо? Я ж тільки що поїв? Я ж поїв, і все рівно прийдеться на мінус. В мінус йти всім. Не хватило одному чуваку похавати. Що за ідіотизм? І зря потратив 3 хавки. Жесть прям, пацани. Це прям жесть якась. Все, задання виповнено. Свалим в город тоді, раз задання виповнено. У нас і так, блін, мінус урон, мінус жизнь, мінус все. Скільки ми тут голди заработали? 4К? Ну непогано. Настороже, тобто навик якийсь в нього новий відкрився, чи що? Медлена реакція, ненависть к людям. In time, you will know the tragic extent of my failings. Серйозні вредні черти. Це временем некоторые вредні черти героя закріпляються і становяться серйозними. Тобто ото, що він тільки що собі хавку забрав. Избавиться от серьезной вредной черты в лечебнице обойдется немножко дороже. Треба від них избавлятись. Зразу же, після кожної місії. Пройшли одне завдання. Окей, пацани, добре, на цьому будемо закінчувати. Тут так затягнулось в нас вже. Відосик затягнувся, що за гра наша затягнулась. В коментах, будь ласка, пишіть, чи хотіли б ви бачити цю гру на стрімі. Якщо так, то пострімимо її чуть-чуть. Мені більш-менш сподобалось, рубяти. Добре, дякую, пацанчики, що дивились. Всім до свідосики.